У 1943 році ротарійцем Гербертом Тейлором, глибоко релігійною людиною, був сформульований тест чотирьох запитань ротарі. Це кодекс честі та гідності, яким ротарійці керуються у своїх вчинках. Спочатку запитань було 7, та Герберт Тейлор вирішив, що це забагато, і залишив 4 питання, які входять до тесту сьогодні. Перш ніж подумати, сказати або зробити, запитай себе, чи у цьому істина? Чи справедливо це по відношенню до всіх, кого це стосується? Чи це зміцнить добру волю та дружбу? Чи буде це на благо усім зацікавленим? Тест чотирьох запитань перекладений більш ніж 100 мовами. Він є неупередженим і незаганжованим етичним дороговказом для ротарійців у бізнесі та особистому житті.